У 2014 році правоохоронці Тернопільщини викрили більше сотні кримінальних корупційних правопорушень. Півсотні з них скерували до суду, а до кримінальної відповідальності притягнули 54 особи. Також впродовж минулого року склали майже сотню протоколів, за результатами яких суди оштрафували 78 осіб. Так мовою цифр про корупцію розповідають в обласній прокуратурі. У 2014 році хабарі на Тернопільщині отримували і притягнуті за це до кримінальної відповідальності 5 міліціонерів, 2 податківці, в тому числі і начальник однієї з міжрайонних інспекцій, а також 10 державних службовців, 3 керівники органів місцевого самоврядування, 16 посадових осіб, серед яких працівники закладів охорони здоров'я та освіти. Одна з найрезонантніших справ стосується інспекції захисту прав споживачів. Керівник Тернопільської обласної інспекції захисту прав споживачів, який у змові із своїм же працівником, головним спеціалістом з протидії корупції цієї інспекції, вимагали в приватних підприємців неправомірну вигоду за зменшення сум накладених штрафних санкцій цією інспекцією. Загалом було задокументовано 8 епізодів злочинної діяльності, загалом сума неправомірної вигоди сягає 17 тисяч гривень. На даний час вже вказане кримінальне провадження розглядається судом. В обласній прокуратурі нагадують, 26 січня вступають у силу зміни до закону, яким посилено відповідальність за корупцію. Відбувати покарання порушникам доведеться у місцях позбавлення волі. До осіб, які будуть визнані винними судами у вчиненні таких злочинів, не буде застосовуватися звільнення будь-яке від кримінальної відповідальності, не зможе бути застосовано звільнення від покарання, тобто так зване умовне засудження з іспитовим сроком, а також не можна буде застосовувати і призначати покарання нижче найнижчої межі, яка встановлена санкцією статті, яка передбачає відповідальність за даний злочин. Чи зможе побороти корупцію в Україні Національне антикорупційне бюро? З таким запитанням ми вийшли на вулиці міста. Тернополяни у смерть корупції не надто вірять, та все ж оптиміста нам вдалося знайти. Якщо прийдуть добрі люди, які хочуть тим займатися. Тому що, якщо не буде займатися тим, то пропаде все в Україні далі. Більшість опитаних нами тернополян стверджують, розчарувалися і в покращення не вірять. Не зможе ніяк. А що для цього потрібно? На даний час я не можу зараз коментувати те, що ви задали, бо тому що, що зараз відбувається в Україні, то нічого не виконується. Коментувати щось тут навіть немає смислу. Мені здається, в нашій країні вже ніхто нічого не подолає. Таке все запущене, таке все розграбоване, що вже віри немає ні в що, ні в кого. Повністю корупція, 100%, в всіх ланках. Ви подивіться, скільки в лікарнях, без грошей нема чого йти. Подивіться, в транспорті, особливо в залізничному транспорті. Тернополяни кажуть, щиро сподіваються, їхні діти та онуки не знатимуть корупції. Але для цього їх треба вчити вже зараз. Таких от дітей починати. Так. Бо я маю таку внучку маленьку, от треба з неї починати. Треба їй казати, що красти не можна, хабарів не можна брати, нічого не можна. От тоді може щось вийде з тих, а з тими людьми що робити, що крадуть. Поки в Верховній Раді от зараз теж все то саме. В армії вон, стріляти не дозволяють, ну хтось то в тому заінтересований. Як то не дозволити, коли в тебе стріляють, а ти не маєш права стріляти,